Меджибіська об'єднана територіальна громада утворилась лише рік тому. За 12 місяців вдалося зробити те, що гальмувалося роками. Ми створили свій відділ освіти, свій територіальний центр, ми створили своє ПМСД, свій державний реєстратор. Я, в принципі, в Меджибіській зоні свій маленький район. Мрія моя збувається частично, ми таке відділення, терапевтичне відділення від дитячої лікарні, ми фінансуємо за свої кошти. Найперше, що нині потрібно селу – це якісна медицина, переконаний очільник громади. Якщо воно було в районі, там дуже багато було таких от технічних працівників у статуті. Головний лікар, головна медсестра, секретар, там статист. 4 лікарі сімейної медицини, да. Ми їх плануємо в новому бюджеті заложити кошти, щоб оці лікарі, щоб вони були зацікавлені в тому, крім того, преміювати від цього, від сільської ради, то, що вони там отримують, щоб зацікавити, краще їх робити. Окрім створення власної первинної медико-санітарної допомоги, планують відкрити й свій аптечний заклад. Він обслуговуватиме і ФАПи. Лише впровадження реформ дозволило розпоряджатися власними коштами так, як вважає за потрібне громада, кажуть у Меджибожі. Дарина Денисенко, Юрій Чорний із Меджибожа для інформаційного випуску.